Всім привіт! Сьогодні б хотіла розповісти вам про мій спосіб запам'ятовування складних медичних термінів, синдромів, тріад за допомогою асоціацій. Це відео призначене для людей з почуттям гумору, тому що тут будуть, може, трохи ідіотичні приклади, але саме так краще запам'ятовується. Правила запам'ятовування за допомогою асоціацій. По-перше, це треба використовувати всі органи чуття. Тобто, якщо ви якийсь симптом будете асоціювати з якимось предметом, то, уявляючи це все, маєте використовувати по можливості смак, дотик, слух, якби уявляти це все всіма органами чуття. Потім предмети повинні поєднуватись, взаємодіяти, перетинатись. Тобто не просто два предмети поряд візуалізуєте, а придумуєте теж для них якусь взаємодію, і щоб краще запам'ятати. І уявляєте предмети у русі, тобто не статично. Предмети мають бути подібної форми. Краще, щоб це не був розмір горошинки і розмір якогось великого будинку, бо тоді, якби ваша уява може забути малий предмет. І має бути присутня незвичайність і гумор в кожній асоціації. І зараз я вам покажу кілька прикладів моїх асоціацій. Вони основані якби на моєму досвіді, моїх знаннях, що я знаю. Наприклад, фільми, які я переглядала, книжки, які я читала. Тому, якби, теж правило, що асоціації мають бути індивідуальні. Тобто, власне, придумана асоціація з тим, що ви знаєте, буде найкраще запам'ятовуватись. І перший приклад – це стенокардія Принцметала. І в цій стенокардії показані протипоказані бісопрололи і показані блокатори кальцієвих каналів. Польською мовою ця стенокардія називається «двавіца одмінна». Іначе двавіца начиню скурчова, іначе двавіца принцметалем. І в тестах, пам'ятаю, було два тести. В одному тесті питали, які протипоказані групи препаратів, а які показані. Власне, тут наш в центрі головний герой асоціації – це принц з металу, принц метала. І зверху тут фотографія кальція, яка буде асоціюватися з блокерами каналу вапньових. А тут смайлик з табличкою LOW буде асоціюватися у нас з групою бета-блокери. Всі вони мають закінчення LOW, бісопролол, пропранолол, тому це будуть лоли. І я це собі уявляю за допомогою всіх попередніх правил, що принц виходить металю із свого замку, там виступає перед смайликами, які всі тримають в руках табличку LOW, сміються над ним, він ображений. Не хоче приймати лоли, бісопрололи, бета-блокери. А так як він принц з металу, любить метал, то він буде приймати блокери каналу вапньових. Тут фотографія вапня, кальцію. І маєте це все уявляти за допомогою всіх органів чуттів, русі і так далі, щоб запам'ятати. Наступна асоціація – це тріада Бека. Тріада Бека – характеристична для тампонади серця. І ці три симптоми – це надмірне виповнення жили шийні і зевнешні, тобто надмірне наповнення зовнішньої шийної вени, потім гіпотенція і стомлення тонів серця – це якби тихіше їх чути, тони серця, стомлення. І я собі це уявляю так, що таке серце, яке б'ється, плаче, і його здавлює плин, рідина, я собі її уявляю, як руки, які здавлюють серце так знизу вверх, і вся кров знизу вверх йде і повертається до вен. Через те, що вона здавлюється і йде вверх, вона не йде сюди вниз, через аорту, тому буде низький тиск на периферії. І так, як тут руки закривають серце, через руки нам погано буде чути, якщо ми приставимо стетоскоп. Тому також третій симптом – це стомлення тонів серця. Тріада Сабіна-Пінкертона – це тріада, яка характеризує токсоплазмоз вроджений, токсоплазмоза вродзона. Теж це моя особиста асоціація, тому що у мене Сабіна асоціюється з Сабріна. Сабріна – це був такий дитячий фільм і мультфільм. Сабріна, вона мала кота, кіт теж асоціюється з токсоплазмозою. Тобто тут в мене вже є пов'язання Сабіна
і кіт токсоплазмоза. Пінкертона – це друга назва, її можна не запам'ятовувати, тому що всюди в тестах будете бачити або тільки савіна, або савіна пінкертона, і запам'ятаєте, якби згадаєте про савіна. І я собі уявляю цю Сабріну з котом. І перший симптом – це мавоглов'я або водоглов'я. Тому я уявляю собі кота, він тут вже з малою головою, але я собі ще більше це перебільшую в уяві, щоб це взагалі дуже маленька голова була, такий страшний цей кіт. У Сабріни навпаки уявляю водоглов'я велику голову, і що вона там всередині заповнена водою, і в ній плавають тільки такі якби камінці, які звапнення щодмозкове асоціюють, тобто тут такі звапнення. І теж я тут схематично позначила, що запалення щитківки, тобто сітківки, ораз начинювки, тут, тобто я її теж уявляю з червоними очами. Наступні три симптоми – це симптоми спазмофілії. Польською мовою це буде тинжичка. Стан об'являється ще надмірним скурчем м'єнчні, вистимпує пшихіпокальцемію, тобто низький рівень кальцію, і буде скурчем м'єнчні, тобто скорочення м'язів. І три симптоми – це об'яв люста, об'яв хвостка і об'яв трусо. Об'яв люста співзвучно з люстра. І я собі уявляю, як дитину в колясці залишили десь в центрі залу, і починається якесь там землетрясіння, падає ця люстра в це місце. І якби симптом полягає на тому, що при надавлюванні тут скорочується нога і згинаються пальці. Тому собі уявляю, як падає люстра і скорочується в такий спосіб нога, об'яв люста. Об'яв хвостка, ну тут співзвучно з хвостик при ударі молоточка в тілянку нервус фаціаліс, буде скорочення м'язів, і тому я собі уявляю, як замість молоточка сюди вдаряють хвостиком. І наступний симптом – об'яв трусо, співзвучно для мене було з трусами. Симптом полягає на тому, що при напомпуванні цього манкету від тонометру скорочується рука в руку акушера. І я собі уявила, як у нас немає манкета, щоб перевірити цей симптом, і ми зав'язали тут труси, об'яв трусом. Наступні два симптоми характерні для гострого панкреатиту. Це об'яв Каллена і об'яв Крея Торнера. Перший симптом полягає на тому, що з'являються якби такі синці в околіці пемпка, пупка. А в цьому симптомі таке саме, тільки якби ця мертвіця. Мертвіця – це некроз підшкірної тканини жирової в околіці ленчвьовій. Околіця ленчвьова – це якби пояснічна ділянка. І Едвард Каллен, який знімався в фільмі «Сумірки», і я собі уявляю, як він вночі вампір кусає в околицю пемпка і залишає слід в гострому панкреатиті. А Грея Торнера – це Тіна Торнер, і я собі уявляю, як вона з кимось вступила в бійку і когось вдарила в околицю ленчвьову, і залишився тут теж такий некроз. Я не могла запам'ятати, який симптом якби відноситься до якої ділянки, постійно їх плутала. Якщо ви взагалі якби не знаєте цих назви цих симптомів, що вони відносяться до гострого панкреатиту, ну якби для цього треба придумати окрему асоціацію. І на сьогодні все. Дякую за увагу. Залишайте, будь ласка, відгуки в коментарях.